Готове на 90%. В Нікополі завершується будівництво першого у місті спорткомплексу із басейном. Будівлю зводять поблизу центрального парку. Нині роботи і зовні, і всередині. Басейн зможе вмістити одночасно понад сотні відвідувачів. Для вболівальників встановлять трибуни на 50 місць. Більше про будівництво – далі в сюжеті. Нікопольський спортивно-оздоровчий комплекс складається із двох частин. В адміністративній облаштують роздягальні, душові й тренерські. В іншому крилі – чаші великого та малого басейнів. Дорослий – 25-метровий, дитячий – вдвічі менший. Ми чекаємо, коли ось це будується, і хочемо бути активними учасниками плавання тут. Ми дуже чекаємо, ми дуже раді, що в нашому місті такий проєкт. Вот, я считаю, что он очень, очень нужный, очень полезный, как взрослым, так и детям. Мы уже купили купальные костюмы, уже собираемся с ребенком плавать. Да, она меня очень любит воду, и как бы особенно в зимний период, когда никуда не поехать, я считаю, что это, ну, очень-очень классно. Нині в розпалі внутрішнє оздоблення спортивної бази. Будівельники кладуть кахель, готують стіни під фарбу. На фініші – монтаж енергоефективного вентильованого фасаду будівлі. Уже встановили вікна та великі вітражі. На майданчику у дві зміни працюють понад 70 будівельників. Тривають роботи по влаштуванню теплогенераторної. Це встановлення двох водогрійних котлів на опалення і на гаряче водопостачання. Також невздовзі буде розпочато монтаж теплових насосів, які теж вплинуть на енергозберігаючі властивості цього об'єкту. Об'єкт зводять за програмою «Велике будівництво». Окремий акцент – на безбар'єрності. Розбудовуємо спортивну інфраструктуру області, створюємо спортивні локації, будуємо там пришкільні стадіони, модернізуємо дві надсучасні потужні арени в місті Кривий Ріг. Будуємо з нуля три басейни. Один в Слобожанському, в Кривому Розі, цей басейн в Нікополі. Це дійсно спортивний комплекс, який побудований майже на пустирі. Територію навколо майже закінчили облаштовувати. Укладають тротуарну плитку. Вже підготували місця під дерева та клумби. Рослини незабаром висаджуватимуть. Ми розробляємо програму. Ми для школярів міста Нікополя зробимо уроки плавання, ну і будуть деякі в нас ще соціальні проєкти для нікопольців. Спорткомплекс оснастять розумним обладнанням. Системи опалення, вентиляції та очистки води будуть об'єднані в єдиний центр. Це дозволить підтримувати комфортний мікроклімат всередині. Дезінфікуватиме воду ультрафіолетовий фільтр. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».